де та золота середина, як убезпечити себе і разом з тим не піддаватися паніці і якимось таким екстреним віянням, яких дуже просто можна начитатися у соціальних мережах. І перше моє запитання буде, власне, планували, принаймні, задати його до офіційного представника влади, адже не цілком зрозуміло, якою є ситуація наразі в області, скільки людей зараз на Львівщині мають підозру на, власне, коронавірус. До Олега Дуди хотілося б спрямувати це питання. Скажіть, що відомо зараз, так, скільки людей взагалі гіпотетично зараз можуть бути хворими в області на коронавірус, що з ними, де вони знаходяться, в якому вони стані, так, і про яку кількість, в першу чергу, зараз ми говоримо? Насправді, це би треба було задати питання дійсно офіційним представникам, тому що тут важливо під час такої події, під час карантину довіряти тільки офіційним джерелам інформації. І, власне, ви багато говорили про гігієну, миття рук, таку, власне, гігієну. Я би сказав, що тут має бути ще інформаційна гігієна. Вірити тільки тим джерелам, які є офіційні. Тому що є багато фейків, багато різного роду інформації, яка насправді лякає. І деколи навіть, мені здається, свідомо закидається в суспільство для того, щоб посіяти паніку. Це можна вірити. Дуже така часта річ у соціальних мережах. Так кажуть, ви подивіться, що робиться в Іспанії, в Італії. Як таке може бути, що в нас тут в Україні так мало хворих? Влада замовчує або навмисне не робить тести так на коронавірус, аби не лякати людей цифрами. Ви, як лікар, прокоментуйте ось такі плітки, чи мають вони підґрунтя, чи можемо ми буде теоретично говорити, що кількість хворих на коронавірус навмисне замовчується? Насправді ми маємо справу з респіраторною інфекцією, з подібною на грип, тобто вірус SARS-CoV-19. Він є респіраторним, відповідно передається повітряно-крапельним шляхом і також через предмети дотику, бо краплі з нашого повітря попадають на певні предмети. І тут у вас, до речі, мінімум 1 метр, я би сказав 2 метри. Вірус є не дуже таким контагіозним. Якщо ми візьмемо статистику у світі, приблизно зараз 160 тисяч людей захворіло. Візьмемо статистику на 1 березня в Китаї, захворіло 80 тисяч людей. Це не є найбільші захворюваності для такого виду інфекції. Тобто, щоб ви розуміли, що грипом бувало хворіло набагато більше людей. Але від грипу є вакцина. Так, але повірте, що в нашій країні і в таких країнах, як ми, вакцинування від грипу є не найбільш поширеним. Не найбільш поширеною вакциною ми взагалі рідко маємо не дуже добру таку, скажімо так, вакцинальну моду. Отже, якщо взяти про ту ситуацію, хворі, напевно, точно в нас є. Щодо тестів. Тести зараз відбуваються в місті Київ, тобто тут відбувається забір, сам тест проводиться протягом 8 годин, плюс дорога, реально це є 2 доби. А скільки у Львові зараз є цих тест-систем? Дивіться, є тест-системи різного типу, і те, що є такі швидкі тест-системи, ті тест-системи дають можливість визначити певні імуноглобуліни, які розвиваються вже, власне, в тих таких хворих з клінічними проявами. Нам треба говорити про тестування вірусу, власне, вірусу і частинок його РНК з полімерно-ланцюговою реакцією, і вона відбувається на даний момент тільки в Києві. От там відбуваються ті тести. Просто було повідомлення про те, що у Львові була певна кількість тест-систем, власне, на визначення коронавірусу. Їх використали, тобто їх стало, очевидно, менше. Але я розумію, що співвідношення кількість тест-систем і людей, які можна дослідити цими тест-системами, вона якось відрізняється. Тобто там, умовно, 10 тест-систем, але можна зробити аналізи для більшої кількості людей, правильно? Чи 10 на 10? Так, ні, тест-системи, є тест-системи, ті, що ми говоримо, вони є не дуже такими якісними, ефективними на імуноглобуліни. Є тест-системи для полімерної реакції, для РНК, вони 100% чутливі, і там якраз їх треба багато, тобто зразу використати, щоб, тобто мати декілька аналізів, бо один аналіз буде дуже дорогий. Але ми маємо розуміти, що є певний алгоритм. Якщо людина попадає з підозрою взагалі на грип, і проводяться тести на грип, власне, на ті грипи, які є. Якщо грип виключений, тоді проводиться на коронавірус. Негативний, тоді проводиться на коронавірус.